Мрієте про чотирилапого вдома, але не можете собі дозволити? Тоді можна вигуляти собаку або погратися з котом у притулку для тварин. Щоб перевірити це на собі, сьогодні я так і зроблю. У Харківському центрі поводження з тваринами 150 собак та понад півсотні котів. Вигул тваринок почали практикувати задля того, щоб соціалізувати чотирилапих, розповідає речниця притулку Ольга Голубєва. Тобто вони так вчаться довіряти людям. Спілкування з тваринами дуже позитивно впливає на емоційний та психологічний стан людини. Підібрати компаньйона для прогулянки нам допоможе працівниця притулку Катерина Галіцина. Кого ви мені порекомендуєте взяти, щоб сьогодні вигуляти? Вам я порекомендую взяти спокійну собаку, собаку-обіймаку, з якою можна просто насолодитись прогулянкою. Я вигулюватиму трирічну Бринзу. До притулку вона потрапила торік взимку. Собаку знайшли на вулиці, стерилізували і зараз шукають їй вірних господарів. Собаками ні в якому разі на вигулі не можна бігати, тому що це травмонебезпечно і можуть собаки побитися. Однак на вигулі можна дресувати тварин, тому дивимося, як це робить професіонал і пробуємо повторити. Ось сядь, пляж. О, ти ж молодий. А, ось вона намагається зрозуміти, що я від неї хочу, а я не знаю. Давай отак, давай спробуємо так. Давай. Ой, так. Гуляли з Бринзою ми майже годину. За цей час вона вдосталь навалялася в траві, а я розслабилася та прийняла від чотирилапого товариша гарний настрій. Будь розумничкою. Катя, і вам я дуже дякую. Тримайте її. Я сподіваюся, у неї будуть гарні господарі. Бувайте.